Як Тернопіль, так і Тернопільщина, вважає влада міста і області найперше привабливі туристично. Зокрема, окрім цього напрямку, чеській стороні пропонують можливості для співпраці в агропромисловому комплексі, торгівлі, енергетиці. Ми готові до співпраці, ми готові до діалогу, ми готові прийняти делегацію і показати привабливість області для ваших бізнесменів. Якщо буде така пропозиція і запрошення, ми готові підготувати делегацію, побувати у вас. Тим більше я знаю, що є що у вас. Багато цікавого, багато прогресивного, багато сучасного. Пріоритетом для міста є розвиток туризму, звичайно, причому туризму різного виду. Також розвиток інфраструктури, енергозберігаючі технології, реконструкція водопостачання, водовідведення, як я вже говорив. Це ті речі, які є для нас сьогодні цікавими, і ми готові працювати разом з ними для того, щоб залучати сюди якомога більше капіталу і сторони Чехії, і інших європейських країн, і використовувати не тільки капітал, а той досвід, який сьогодні є у вас. Практично в усіх напрямках у Чеської Республіки є необхідний потенціал, який можна залучити на Тернопільщину, запевнив посол Чеської Республіки в Україні. Головне – гарантія, що чеські інвестиції тут будуть захищені. Тож у відповідь Іван Почух чекає на більш конкретні пропозиції і проекти. Я уверен в тому, що це не наша остання зустріч, і це може бути, що... Если есть интерес, можем потом посмотреть и организовать что-то, что уже конкретно будет развивать некоторую отрасль, некоторую часть, область нашего сотрудничества, наших отношений.